Рятувальників із 6 областей України навчають німецькі колеги в селі Городищини подалік Рівного. Надзвичайникам прочитали курси з домедичної допомоги, роз'яснили, як працювати з обладнанням і влаштували практичні заняття. На одному з них побувала Ірина Лаговська. Давай, починай, що не знаю. Я акуратно, дивися, не пішу. Добре, я тобі буду казати. Перше завдання, яке було в рятувальників, це стабілізувати положення машини, щоб можна було безпечно працювати. В цьому конкретному випадку рятувальники зробили припущення, що не виключенням є травмування спини потерпілого. Тому вони прийняли рішення зробити великий отвір для того, щоб визволити потерпілого. Три дні ми вчились домедичної підготовки, тобто рятування людей, надання першої домедичної допомоги при різноманітних ушкодженнях, при дорожньо-транспортних пригодах. Після цього робота з гідравлічним пневматичним обладнанням. Також в рамках співпраці німецької компанії ГІС із Державною службою надзвичайних ситуацій вогнеборці 6 областей отримали 15 аварійно-рятувальних автомобілів, які виїжджатимуть на ДТП. Світлова мачта, ноші, підкладки для того, щоб піднімати автомобіль, різноманітні засоби, які служать для того, щоб механічне ушкодження робити, для того, щоб винімати потерпілих і так далі. Ну, от таким чином. Воно виймається, от ножиці, гідравлічні шланги, розжими. І так далі. У нас раніше такі автомобілі були? Маслостанція. Ні, раніше таких автомобілів у нас не було. Оперативно користуватись цим обладнанням вчили німецькі інструктори наших вогнеборців. Ми навчили персонал користуватися новим обладнанням, яке вони отримали. І тому ми зараз зацікавлені, щоб це був спільний порятунок разом з медичними працівниками і з їх підтримкою та допомогою. Дивлячись на нашу структуру і структуру Німеччини, звісно, вони краще оснащені, ніж ми. І ось вони передають свої навички нам. Наприклад, так скажу, по обладнанню, а наприклад, взаємодопомога ми і медична служба. Ось у них це відпрацьовано набагато краще, ніж у нас. Здобути під час тренінгу досвід його учасники передаватимуть своїм колегам в областях. Ірина Лаговська, Назар Мідріган. Новини на Першому.